Вечора, шановні пані та панове, ми раді вітати вас у великому залі імені Героя України Василя Сліпака Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського. Розпочинаємо державний іспит студентів вокального факультету на здобуття кваліфікації «Оперна майстерність». Голова Державної комісії, народний артист України, лауреат міжнародних конкурсів, соліст Національної опери України Андрій Романенко. Пропонуємо вашій увазі оперу «На дві дії» Семена Кулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Дієві особи та виконавці: Оксана Наталія Ягодинець, державний іспит, клас кандидата мистецтвознавства, доцента Геннадія Капки. Андрій Сергій Андрощук, лауреат міжнародних конкурсів, соліст Національного будинку органної та камерної музики, соліст оперної студії. Одарка Яна Савлук, магістр другого року навчання, клас народної артистки України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка, професора Євдокії Колесник. Тарас Василь Курченко, лауреат міжнародних конкурсів, соліст оперної студії. Султан Степан Возняк, студент третього курсу, клас кандидата в мистецтвознавства, доцента Геннадія Капки. Сліх Ага Олексій Василенко, артист хору оперної студії. Імам Владислав Фоміних, студент першого курсу, клас народного артиста України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, професора Анатолія Мокренка. Гасан Катерина Дробинюк. Режисер-постановник, Герой України, народний артист України, професор, академік Дмитро Гнатюк. Режисер заслужена артистка України Галина Титова. Диригент, виконуючий обов'язки доцента, лауреат другого міжнародного конкурсу імені Стефана Турчука, головний диригент оперної студії Сергій Голубничий. Головний балетмейстер Дмитро Кравченко. Головний балетмейстер, заслужений артист України В'ячеслав Вітковський. Концертмейстер, заслужена артистка України Наталія Пожарська. Ведучий режисер Олена Тетеря. Завідувач трупи оперної студії Євген Дробинюк. Оркестр, хор та балет оперної студії. Перед початком вистави наполегливо просимо вимкнути мобільні телефони та не користуватися фотоспалахами. Бажаємо приємного перегляду. Текст читав Сергій Льон. Thank you.
Yeah.
Ну, кажи, де це ти пропадав?
Oh!
держати у своїй владі. Доводиться і грізбою, і ласкою порудувати. Ясний володар добре знає, де треба грізби, а де ласки. Високий розум послав йому Аллах. До речі, про ласку. А чому це сьогодні не видно козачок? Кажуть, що між ними є гарненькі, хоч і дикі. Козачки в полі, і володарю ждуть. А для тебе ми знайдемо найкращі козачки. Діти, задувайтесь. Я покличу, коли треба буде. Поговорю за тим козаком докладніше. Розвідую, про що ж мислять козаки. Хотів би, хоч із жінкою посваритись, може б на душі легше стало. А вона засіла у куми і не хоче йти додому. Ну, стривай же, коли так. Оцю пляшечку хотів був заставити на похмілля, а тепер свою злості усю вчив, та й от що. Здорово було, добрий чоловіче. Здоров, здоров. А що ти за чоловік такий? Я приїжджий, не тутешній. Так, як ти приїжджий. Ну, то здоров, сідай, відпочинь. Гостем будеш. Так ти, кажеш, не тутешній. Це ти, мабуть, приїхав сюди святкувати малий байрам. Тут зараз збирається багато вашого брата головозого. Кажуть, ніби то сам султан буде тут. Султан? Султан уже тут. Кого я й не знав. А мені дуже хотілося його побачити. Страх цікаво, який він тепер став. Хіба його коли-небудь бачив? Та воно як тобі сказати. І бачив я його, і не бачив. Як це так? Коли хочеш, я тобі розкажу. Розкажи, будь ласка. Так от, було це одного разу велика битва була. Ну, а вийшло, що ми тоді були разом із вами. На якого місця не згадалися. Так от кажу. Зав'язалася січа, а ми, шепка наша, господівська палатка, стояли так недалеко, з добру версту. Так ти козак пластунівської паланки? Та пластунівської ж таки не перебивай. Так ото стоїмо ми, дивимося, чать яничари, а попереду їх на вороному коні Харучак турецький. Він тоді ще не був султаном, а як тобі сказати, султани дячі з цього. Та так і врізався у ворожі лави. Зав'язалася битва, шаблі закресали, ятагани заблищали. Та де там? Сила взяла верх, яничари не витримали. І його супротивники обступили. А воно ж, оте султанення, злякалося, тримтись. А що ти? Та слухай, тоді наш курівний ятаган Петро Почелет як крикне. Гей, хлопці! Атаний! Як тут ми на своїх січовиках, так і врізалися ворожі лави. Тут уже було не до мушкетів, а все шаблі та кресала. Завзято билися. Чимало тоді і наших полягло. Нехай царствують. Микола Глеб, Максим Півтора Кожуха, Дмитро Миколайчарка, а Петро Жерет. Та ж він перший своїми широченними грудьми закрив того, що тепер за султана. Жаль сердечного. Зложив свою козацьку голову ні за що, ні про що. Зосталась після нього дочка, Оксана. У мене так і прожива. Так дочка його, кажеш, у тебе прожива? У мене. Я ж бач, чоловік безкітний, а покійний був мені великий приятель. От і взяв сироту до себе. Так воно тачка і виходить. Як так, то я бачив султана, а так уже й не бачу. І дуже хотів би його побачити. Ну що ж, коли ти хочеш бачити султана, я можу дати тобі таку нагоду. Та не вже, добрий чоловіче, велике тобі спасибі буде. Тільки як же це? Бач, у нього при дворі є мій приятель. Так це твій приятель і те є. Ха-ха. Ну то спасибі. Ти знаєш,
Я б тебе почастував. Так вам же не можна. Законом заборонено. От лиха година. Тривай, то я сам вип'ю за твоє здоров'я. А чарки нема. Воно, допустим, я і так люблю, та боюсь переборщити. А то покажуть мені султана, а в мене джмелі в голові. Стривай, я збігаю хату за чаркою. Посидь, я зараз. Таке мале, а вже чорне. Що з нього буде?
як воно виросте. А як тебе, хлопчику, звати? Чихаю, вам з ним Лепляр. От тобі провідник. А дорогу? Дорогу ти знаєш? Чихаю, вам з ним Лепляр. А, ну бачу, що дорогу знаєш. Давай передягатися. Thank you.
Thank you.
Темна ніч, як чорна хмара, а у турнів там майдан.